Сьогодні Львів зазнав одної з наймасштабніших атак на цивільну інфраструктуру. Є загиблі і є поранені. Наразі три людини забрані під завалів, МНСники ще працюють, і так виглядає, що будуть ще загиблі. Близько 8 поранених зараз перебувають в наших медичних установах. Дуже великі руйнації, зруйновано більше 50 помешкань. Цілі житлові будинки просто позносило дах, руйнація офісного комплексу, руйнації в школі, гуртожитках Львівської політехніки. Так виглядає, що сотні і сотні помешкань будуть потребувати нашої підтримки, тому що повилітали вікна. Але ми це все зробимо. Головне – це втрати людей і те, що загинули люди. Ситуація надзвичайно складна. Хочу подякувати всім службам і працівникам надзвичайних ситуацій, працівникам поліції, комунальники працюють. Зараз проведемо комісію по надзвичайних ситуаціях. Якщо оцінювати в грошах руйнації, то це десятки і десятки мільйонів гривень. Дякую.